Сьогодні дощ і вітер свище, за хмари сонечко пішло, кущі схилилися ще нижче, і десь поділося тепло. На двір не вийдеш погуляти, бо під ногами плюскотить, і сірий сум повзе до хати, так гірко робиться в цю мить. Дощ за вікном і злий вітрище зриває лист, несе увесь. Ти до вікна присядь поближче і пильно-пильно придивись. Дерева вмиті і чистіше, зазеленів яскраво луг, тож придивися ще пильніше на все, що є навкруг. І ти побачиш справжнє диво у квітах, що вологи ждуть. Поглянь, як крапельки красиво в калюжі свій танок ведуть. Природа мудра і чарівна, приваблива у кожну мить, то незбагненна, часом дивна, і треба нам її любити.